Привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю лютий. Сьогодні нас чекає березень. Ну що, поїхали. Середа. Ми з Роулі пили свій смачний гарячий шоколад у їдальні разом з рештою чергових, коли раптом точномовця пролунало оголошення. Роулі Джеферсон. Негайно в кабінет містера Вінські. Роулі пішов, а за 15 хвилин повернувся, то був якийсь перебуджений. Значить, містер Вінські подзвонили чиїсь батьки та сказали, що бачили, як Роулі тероризував дітей, коли проводжав їх із дитсадка додому, і містер Вінські дуже розсердився. Роулі розповів, що містер Вінські кричав на нього хвилин 10 і сказав, що його дії – це неповага до жетона. Здається, я знаю, що це може бути таке. Минулого тижня у Роулі на 4-му уроці була самостійна, тому я сам повів малечу по домівках. Того ранку падав дощ, і на тротуари повилазило багато дощових черв'яків, тож я вирішив трохи поприкалуватися з малих. Але якась місцева жіночка побачила, що я роблю, і почала кричати на мене зі свого ганку. Виявилося, що це місіс Ірвін, подруга мами Роулі. Певно, вона подумала, що я це Роулі, бо я позичив у нього курточку. І я не збирався її виправляти. Роулі Джеферсон, я розповім про все директору. Так, мем. Я геть забув про цей випадок до сьогодні. Коротше, містер Вінський сказав, щоб Роулі завтра вранці вибачився перед дітлахами з дитсадка і що його на тиждень відсторонено від чергування. Я знаю, що мав би піти і сказати містеру Вінські, що це я ганявся за малими черв'яками, але я ще був не готовий розставити все по своїх місцях. Я знав, якщо зізнаюся, то втрачу своє право на гарячий шоколад. А вже самого цього було достатньо, щоб я тримав язика за зубами. Сьогодні за вечерю мама побачила, що мене щось гризе, і потім прийшла до мене в кімнату поговорити. Я розповів їй, що потрапив у складну ситуацію і не знаю, що робити. Маю віддати мамі належне за те, як вона до цього підійшла. Вона не намагалася опитувати подробиці. Єдине, що вона сказала – це що я маю постаратися вчинити правильно, бо саме рішення, які ми приймаємо, роблять з нас тих, хто ми є. Мені здалося, що це толкова порада, але я досі не знаю на 100%, що зроблю завтра. Усю ніч я крутився в ліжку. Ой, планшета у мене просто планшет скользить. Чого? Усю ніч я крутився в ліжку з боку на бік через цю ситуацію з Роулі, але нарешті прийняв рішення. Я вирішив, що правильно буде цього разу дозволити Роулі взяти удар на себе. Вибачте, що тероризував вас, діти, дорогою зі школи додому, і зізнався Роулі в усьому і розповів, що насправді сталося, і що це я гнявся з черв'яками за дітьми.
Тоді я сказав, що ми обоє можемо винести з цього урок. Я тепер знаю, що треба бути обережнішим, коли щось роблю перед будинком місіс Ірвін. А він теж отримав цінний урок. Будь обачний, коли позичаєш комусь куртку. Гадаю, це був корисний досвід для обох нас. Але, правду кажучи, моя думка не дуже дійшла до Роулі. Ми мали тусуватися сьогодні після школи, але він сказав, що піде додому спати. Не можу йому за це дорікати, бо якби я не випив сьогодні вранці гарячого шоколаду, то теж не мав би сил. Коли я прийшов додому, мама чекала мене на порозі. Ти вчинив правильно? Ага. Ви нагороду? Мама повела мене на морозиво. Тож уся ця історія також мене навчила, що час від часу не також і погано дослухатися до своєї матері. Вівторок. Сьогодні по гучномовцю пролунало ще одне оголошення. Чесно кажучи, я навіть трохи його очікував. Грего Гефлі, зайди в кабінет до містера Вінські. Сьорб. Я знав, що рано чи пізно правда про те, що сталося минулого тижня, спливе на поверхню. Коли я прийшов у кабінет містера Вінські, містер Вінські був дуже сердитий. Він сказав, що з анонімних джерел йому стало відомо, що насправді це я винуватий у тій ситуації з черв'яками і малечею. Потім він сказав, що я відсторонююся від обов'язків чергового, причому негайно. Не треба бути детективом, аби зрозуміти, що анонімним джерелом був Роулі. Не можу повірити, що він отак усторонив мені ножа в спину, доки містер Вінський шпитив мене. Я сидів і думав, що треба не забути прочитати своєму другові лекцію про відданість. Сьогодні ж Роулі відновили в якості чергового, і уявіть собі, його навіть підвищили. Містер Вінський сказав, що Роулі, опинившись під хибною підозрою, повівся гідно. Я збирався добряче провчити Роулі за те, що так на мене наявиднічав, але тоді я дещо згадав. У червні всі чергові їдуть у парк розваг 6 прапорів, і кожен може взяти з собою одного друга. Тепер я маю переконати Роулі, що його клієнт я. Дай на допоможу, капітане. Ну, от і все. Ми прочитали першу частину березня. В наступній серії нас чекає друга частина вересня. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тему 11 ТВ. До побачення!